Одразу три вантажних автомобілі зіткнулися на автодорозі Стрий і Зварине біля Орадівки Уманського району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тимчасово було перекрито рух автотранспорту та налагоджено реверсний через Христинівку, інформує прес-служба Головного управління Національної поліції Черкаської області. Поліцейські встановили, що 39-річний водій автомобіля «Ісузу» не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з вантажним ДАФ, який рухався попереду. У ДТП потрапив і водій автомобіля «Вольво», що рухався зустрічною смугою. Постраждалих, на щастя, немає.